Всім Борис, сьогодні ми будемо грати в Амокус. Одну катку в режимі хованки. Очікуємо на гравців. Так, щось пишуть в чаті, але я не знаю, де тут відповісти, не знаю, в якій вкладці. До речі, хто хоче, щоб повернули старе оновлення, де в чаті можна писати будь-що, а не щоб треба було обирати від гри. Напишіть в коментарях Амокус. Ладно, я не знаходжу, тому я зараз вийду з чату. А що таке ліхтарик? А, ні, схози. О, початок через 3, 2, 5, 4, 3, 2, 1. Маленький я могу з вуглу. Пон. Так, зараз будемо кудись сховатися. Так, стопа, що? А. Саса Могус поки валяється, я піду кудись сховаюсь. Я хочу в реакторі сховатися. О, вже початок, вже когось вбили. Ні, краще, напевно, ось тут. Ні, ось тут. Де? Ось тут. Все, ми сховалися. Тепер, коли шкала Саса Могуса буде збільшуватись, сховаємося в вентиляції. Так, ось ще когось збили. Хтось покинув гру. Когось ще вбили. Це той чел, який зі мною був в реакторі. О, репчик, шкала піднімається. Репчик. Шкала Саса Могуса зашкалює. Уй! Жаль, що тільки репчик пропав. Вентиляцію! А, ні. Кого ще вбили? Мені лячно. Так, шкала поки на нулі. Добре, ще когось вбили. Хтось покинув гру. Ще когось вбили. Боже, мені так лячно. Бо люди гру поти покидають. Шкала Саса Могуса зашкалює. О, все, добре. Вентиляцію! Оп. Воно само вилізло! Амокус.